Жахлива пожежа в одеській п'ятиповерхівці закінчилась смертельно. Зайнялось у помешканні на другому поверсі. Про запах диму повідомили рятувальників. Ліквідували пожежу за менш ніж годину, втім врятувати людей, що були в квартирі, не вдалось. Тіла двох загиблих виявили вже під час гасіння, повідомляє ДСНС. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. У Вінниці банда озброєних зловмисників пограбувала чоловіка. Силою відібрали 1000 гривень. Але і цього їм було мало. Нападники пригрозили жертві фізичною розправою і призначили час та місце, куди він мав принести їм ще 20 тисяч. Тоді втекли на автомобілі. Потерпілий повідомив правоохоронців. Ті розшукали грабіжників і затримали їх, повідомляє поліція. Зловмисників можуть посадити на 6 років. Майже 1 000 000 гривень витурив псевдодиректор будівельної фірми в об'єднання співвласників багатоквартирного будинку у Вінниці. Зловмисник видавав себе за керівника фірми з утеплення фасадів та підписав робочий проект соловою ОСББ. На рахунок шахрая співвласники переказали понад 3 мільйони. Аби ті нічого не запідозрили, зловмисник виконав частину робіт, а майже 1 000 000 гривень витратив на власний розсуд, повідомляє поліція. Чоловіку оголосили про підозру. Головний бухгалтер філії банку разом з поплічниками вкрали понад 14 мільйонів гривень у Житомирі. Використовуючи несанкціонований доступ до банківської системи, фігуранти таємно викрадали кошти і одержували їх за підробленими документами у банківських касах. Використовували крадене на власний розсуд. Чотирьом шахраям повідомили про підозри, повідомляє обласна прокуратура. Спочатку обікрав, а потім ще й напав. У Києві чоловік звернувся за послугами реставрації меблів. Після візиту реставратора потерпілий виявив відсутність кількох цінних речей. А вже за кілька днів, коли він повертався додому, на нього ззаду накинувся той же зловмисник. Заштовхав його у квартиру, почав душити, заклеїв рот скотчем та забрав із шафи орден, повідомляє поліція. Кривдником виявився іноземець. Його затримали. Урок не засвоїли. У Дніпрі рятувальники зняли 6 рибалок з криги, що відкололось. Втім, деякі з врятованих продовжили риболовлю далі, повідомив начальник управління ДСНС у Дніпропетровській області. Рибалки дрейфували на крижині на відстані 600 метрів від берега. Самостійно вибратись не могли. На гумових човнах їх доправили до берега рятувальники. На території приватного будинку під Харковом вибухнула граната. Невідомі кинули вибухівку на подвір'я. На щастя, ніхто не постраждав. На місце прибули правоохоронці. За словами господаря помешкання, він ні з ким не конфліктував та погроз не отримував. Причетних та їх мотиви встановлюють, повідомляє поліція.